Сумщина в жовтій зоні епіднебезпеки. Кількість хворих зменшується і в обласному центрі. На сьогодні ми маємо в лікувальних закладах 465 вільних ліжок для госпіталізації дорослого населення, 460 з них забезпечені киснем, і також 132 ліжка для госпіталізації дитячого населення, всі вони забезпечені киснем. Протягом минулого тижня до лікарень обласного підпорядкування госпіталізовано 108 пацієнтів, мешканців міста Суми, 17 осіб знаходяться в реанімації, 14 на штучній вентиляції легень. За минулу добу в місті Суми виявлено 29 випадків захворювання на коронавірус, одужало 30 пацієнтів. Летальні випадки не зареєстровані. Всі пункти і центри вакцинації продовжують працювати. Протягом тижня у Сумах щепилися понад 4 тисячі городян. На сьогоднішній день в Україні вже запроваджують ревакцинальну дозу вакцини проти коронавірусної інфекції для медичних працівників та співробітників будинків інтернатного типу. Третю дозу можна отримати щонайменше через 6 місяців з дати отримання другої дози. І для ревакцинальної дози будуть використовувати лише вакцини Moderna або Pfizer, незалежно від того, якою вакциною щеплена людина. З 16 січня не будуть допускатися до роботи невакциновані працівники органів місцевого самоврядування та комунальних підприємств. На комунальних підприємствах після от цих обов'язкових рішень не залишиться молоді. Вони просто доїдуть в Польщу. От цього бояться більше. Те, що стосується сьогодні місцевого самоврядування, у нас є чіткий наказ і чіткі правила. Якщо на рівні закону сьогодні 16 січня не працюють, значить не будуть працювати. Ну що ми зробимо? На Україну насувається циклон. Температура впала до 17 градусів морозу. Попереду сніг та ожеледиця. Тож теплогенеруючі підприємства, обслуговуючі організації і КП «Шляхрембуд» міський голова просить бути напоготові. А для того, щоб з'ясувати причини холоднечі в частині будинків сумчан, Олександр Лисенко ініціює створення робочої групи. Багато скарг іде на те, що єдине дотоп, іде в квартирах температура низька, її по 17-18 градусів. Тому треба на це звернути увагу. Тому Олександр Іванович, Микола Григорович, будь ласка, комісійно перевірити роботу КППВ. Ми не можемо спостерігати за тим, як мешканці знаходяться в необігрітих квартирах з неналежним температурним графіком. У котельні північного промвузла говорять, скарг від комунальних установ не мають. Щодо населення пояснюють. Вони пов'язані з тим, що відбувається порушення гідравлічного режиму в системі опалення в окремих будинках, є недостатній тиск на вводах і самовільне регулювання подачі теплоносія в будинках. Дані звернення фіксуються нашим підприємством. Якщо дані порушення відбулись з нашої вини, відбувається перерахунок до населення. Ну, в деяких випадках ми не можемо вплинути на голів ОСББ, які самовільно крутять вентилі. Ми будемо комісійно перевіряти, ми будемо комісійно допомагати. Безумовно. І разом вирішувати проблему, тому що я розумію, що я можу зараз вам наговорити багато чого. Я хотів би, щоб це не просто було сотрясання повітря, а я хотів би, щоб була відповідна реакція і щоб люди не мали. І ще тим паче перед Новим роком, на Новий рік, після Нового року, коли будуть всі відпочивати, щоб вони не мали проблем з температурним графіком. Бо мені надійшла така інформація, що, можливо, це економія. Ну, друзі, ви бачите, що тут економії не повинно бути. Вже ж, що ж вже економити? Вже економії ніякої немає, шановний Олександр Миколаївич. Про що свідчить відсутність скарг від бюджетних установ, які належним чином утримують свою систему теплопостачання у приміщеннях. У школах і садках нижче 18 градусів немає, в лікарнях температура в межах норми, тож комісія перевірятиме оселі сумчан. До слова, тариф на тепло з 1 січня не зміниться. Скупчення російських військ на кордоні зумовлює необхідність проведення навчань підрозділу територіальної оборони і перевірку об'єктів укриття.
в якому вони стані, і кількість, і де вони розташовані. Це вже авторегіні, що ми повинні з Миколаївським допрацювати і розмістити цю інформацію. Якщо вона ж не є секретною, люди повинні знати, якщо щось буде відбуватися, то де їм треба, куди їм треба вирушати, де треба сховатися, або, відповідно, план евакуації. Кількість крадіжок на свята збільшується, тож городян просять бути уважнішими і убезпечити своє житло від непроханих гостей. Люди йдуть відпочивати на центральну площу, залишають свої маєтки, квартири, будинки без догляду. У першого зама на вихідні вскрили квартиру. Ось вам під час відпочинку. Людина покидає своє помешкання і в цей час, ви бачите, що в основному це відбувається на новорічні свята, коли ми йдемо на гостини до когось, коли ми від'їжджаємо на відпочинок, коли ми всі думаємо про гарне, про позитивне. Цим користуються люди, які працюють в іншому напрямку. Батьки учнів 15-ї школи, біля якої нещодавно збили дитину, просять встановити світлофор на вулиці Пушкіна. Я до керівництва поліції вже звернувся на вихідні дні. Візьміть собі під контроль. За Олександром Сергійовичем Вігером опрацюйте, будь ласка, з Біловолом опрацюйте і прийміть рішення, що там можна зробити. Перше, це два види світлофора, подумайте, один і другий, так, або лежачий поліцейський. Значить, треба щось там вирішити. У Сумах новий керівник Зеленбуду Олег Скрипка. Ми вже знайомі з вами, ви працювали в комунальному підприємстві «Шлях Рембут», тому ми знаємо вас як фахову людину, ви знаєте свою роботу. Я думаю, що з колективом познайомитися нового комунального підприємства, яке ви очолюєте відтепер, побудуйте правильні плани і чекаємо від вас відповідних результатів вже на новому місці вашої роботи. Бажаємо успіхів. Дякую вам за довіру. Дякую. За матеріалами Сумської міськради Діана Писенка, АТВ.